Далі про найактуальніше із теми медицини. Сезон вірусних захворювань можна вважати відкритим. За прогнозами Центру грипу Міністерства охорони в Україні та Закарпатті, зокрема, актуальними штамами вірусів грипу надалі будуть 4 його види. Серед них найнебезпечнішим медики називають вже знайомий закарпатцям штам вірусу грипу А «Мічиган». Цей вірус порівняно недавно почав циркулювати на території нашої країни з 2015 року. Тобто дуже мало населення має до нього імунітет, і він ще не повністю проявив свій епідемічний потенціал. Тобто це є вірус, який подібний до пандемічного, або як його ще називають, свинячого грипу. І він може викликати не настільки страшні, скажімо так, якісь клінічні прояви, це будуть загальні прояви, такі як температура, головний біль, ломота. Але найскладніше це будуть вірусні пневмонії, які дуже важко розпізнати клінічно, і тим більше вони досить важко піддаються лікуванню. Найкращою профілактикою від захворювання вірусів грипу медики називають вакцинацію. Після лабораторних досліджень всіх можливих проявів грипу за їх результатами буде створено відповідну вакцину. В Україні вакцинація не занесена у календарний план, тож зробити відповідне щеплення від грипу закарпатці можуть у довільній формі. Вакцина надійде у продаж незабаром, кажуть медики.